Щороку в Україну возять 300 мільйонів батарейок. Такі дані оприлюднила митна служба. На кожній з них є знак – закреслене відро для сміття. Проте більшість українців викидають батарейки разом з іншими відходами. Елементи живлення опиняються на звалищі і починають окислюватися. Різні токсичні метали та сполуки, найнебезпечніші з яких ртуть, свинець і кадмій, витікають і потрапляють у ґрунтові води та річки. Одна батарейка вона засмічує 20 квадратних метрів землі. Тобто, ви уявляєте, це одна батарейка, це кімната у вас вдома, це вона засмітила. І якщо в кожній сім'ї є по 10 батарейк, то ви уявляєте, скільки це вже засміченої території. Збирати та вивозити батарейки на утилізацію потрібно окремо. Проте спеціальних баків для розсортування сміття в Україні небагато. Якщо ж захочете віддати непотріб у пункт прийому, заплатіть 70 копійок за одну батарейку. Тож більшість українців чинять традиційно. Ну, звісно, ніхто в спеціальні контейнери не утилізує. Вибрасуємо просто в мусор, як звичайно. Я їх викидаю звичайно так, як у мусор. Учасники проєкту «Екофан» вирішили оголосити збір батарейок самі. У містах проведення Євро-2012 – Донецьку, Харкові, Києві та Львові – вже діють 50 пунктів. Два з них – у Києво-Могилянській академії. Контейнери стоять четвертий день по Києву і за ці дні ми зібрали декілька сотень батарейок. Сподіваємося, що ще до 31 січня вони тут будуть стояти. Сподіваємося, що все-таки зберемо багато. Розкласти батарейки на метали з подальшим використанням у виробництві може лише одне ліцензоване підприємство. Відтак усі зібрані батарейки поїдуть на переробку до Львова. Ірина Стельмах, Могилянська школа журналістики.